закладі дошкільної освіти номер 36 з метою профілактики різних інфекційних захворювань усіх дошкільнят по сезону запрошують на фіточаювання, яке проходить у незвичній формі. Малюки приходять у гості до феї здоровинки, де на них чекають пізнавальні хвилинки про лікарські рослини та обов'язково смачне чаювання. Трав'яного чаю не завжди виходить усіх дітей. Чому? Тому що чай трав'яний, без цукру, не завжди може смакувати. Але коли ми розробили дуже гарні інтерактивні форми роботи, у нас чаювання проходить протягом 10 днів, 3 сезони, восени, взимку і навесні. І в нас завжди перед чаюванням відбуваються пізнавальні хвилинки. Усі педагогічні розробки міні-занять у фітовітальні є авторськими. Інтерактивні завдання змінюються відповідно сезону та вікової групи. Профілактичний курс фітооздоровлення розрахований на 10 днів. Протягом цього часу діти знайомляться з фітовітальнею, з особливостями та будовами лікарських рослин, з творами дитячої художньої літератури, допомагають розвивати дрібну моторику рук, виховувати зацікавленість до пальчикової гімнастики, а ще діти за допомогою низки інших вправ розширюють знання про кольори, розвивають зорове сприйняття кольору, творчу уяву, фантазію і, звісно, усе це супроводжується чаюванням. У нашому закладі дошкільної освіти функціонує 17 груп, в яких виховується 572 дитини. І от саме в такі періоди сезонних захворювань, гострих респіраторних, то саме є актуальним це дійсно оздоровлення дітей фіточаями. І от силами батьків і педагогів була така створена, оформлена фітовітальня. Перетворимося на маленьких ягідок-воробинок. В нас є багато друзів, тому ми ростемо на великому дереві. Нам дуже весело разом. А ще в сезон хвороб і вірусів лікарі радять вживати більше вітамінів та вести активний спосіб життя. Ольга Боднар, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.